Доброго ранку, шановні друзі. У нас ранковий брифінг. Сьогодні він буде сьогодні, 5 березня він буде коротким, тому що активних дій противник зранку не вчиняє. Він робить окремі тактичні рухи, покликані покращити його позицію і забезпечити постачання Збройні сили України контролюють цю ситуацію, покращують власні позиції, наносять окремі контрудари, авіційне артилерійське враження. Противника. Так, зранку в районі Херсону наші Збройні Сили нанесли дуже потужний удар по ворогу і зараз його втрати з'ясовуються. Орієнтовні втрати противника на сьогодні, станом на сьогодні склали. Особового складу понад 10 тисяч осіб, танків 269 одиниць, бойових броньованих машин 945 одиниць, артилерійських систем 105, реактивних систем залпового вогню 50, засобів ППО 19. Літаків 39 одиниць, це уточнюється. Гелікоптерів 40 одиниць, це уточнюється. Автомобільної техніки 409 одиниць, легких швидких катерів, два. Цистерн з паливом паливо-мастильними матеріалами, понад 60. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Три. Я бажаю вам гарного дня. Я думаю, що протягом дня з'явиться новини, які ми вам повідомимо своєчасно.